генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Села, як люди, є в них свій день народження, є й останній день. Скільки хто житиме, радітиме сонцю, нікому не відомо. Усе тече, все минає, сказав філософ. А пам'ять, лише вона дзвінкою стрілою відлунює в серці, не дає стати черствим, байдужим, безбатченком. Людина завжди повинна знати, звідки пішла у життя. Здається, чи не головний зміст українських звичаїв і обрядів саме пам'ятати. Церковні дзвони закликають прихожан у храм. Так щонеділі розпочинається богослужіння. Проте цього разу мешканці Івачева Горішнього очікували особливо. Архієрейське богослужіння відбулось з нагоди 550-річчя села та 245-річчя заснування парафії. У спогаді того попереднього дерев'яного храму, який вже 245 років тому стояв у нашому селі, і був свідком молитви наших прапрадусів. Даті 550 років тому, коли була перша згадка письмова про існування нашого села. Але із археологічних досліджень знаємо про те, що люди жили і молились на цьому місці задовго до цієї дати. Село Івачів Горішній хоч і невелике, але зачаровує своєю природою. Живе тут трохи більше 250 людей. Розташоване село на березі річки Серед. На пагорбі житла людей, а внизу – мальовничий став. Приїздять сюди відпочивати люди з навколишніх сіл з Тернополя, а ще це одне з улюблених місць рибалок. Проте чи не найбільше мешканці Івачева Горішнього пишаються старовинною церквою? Місце, де зараз знаходиться храм, давнє, намолене століттями. Колись тут була дерев'яна церква, та вже й новому мурованому храму більше 100 років. Напередодні святкувань церкву капітально відремонтували, а в день ювілею села освятили. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. У мирі увійдімо. В імені Господь. На парафії діють різні спільноти. Марійська дружина, матері в молитві. Настоятель храму, отець Орест Глубіш, гуртує навколо себе і дітей, і молодь. А напередодні святкувань священик видав книгу про історію села. В Івачеві Горішньому церква завжди мала особливе значення, як духовний і культурний центр. Івачевці довго готувалися, тому і щиро раділи святом. До сьогоднішнього дня то не відчувалося ще, бо постійно була робота, якась багато роботи і біля храму, і в храмі. А вже сьогодні, як почалося, то відчувається. Відчувається, радіє. Якісь таке хвилювання. Відзначили в Івачеві Горішньому також 110-ту річницю з дня народження блаженного священномученика Зенона Ковалика. Івачевці його називають покровителем села. Тут він народився, вчителював у сільській школі. Пізніше Зенон Ковалик пішов у монастир, став священником і ревним проповідником віри Христової. Остання велика проповідь отця Зенона відбулася в Тернополі у 1940 році на храмове свято Успіння Пресвятої Богородиці. Тоді отця Зенона слухало близько 10 тисяч людей, що зібралися на храмовий праздник. А вночі з 20 на 21 грудня 1940 року до монастиря прийшли агенти НКВД. В 41-му році, коли в Львів війшли німецькі війська, відкрили тюрми. І люди ринули шукати своїх загублених родичів. Проте найбільше їх вразила картина розп'ятого на стіні священика, в животі якого була вставлена недоношена дитина. 26 червня 2001 року в святішій пам'яті блажений Іван Павло ІІ проголосив отця Зенона Ковалика блаженним, і він став відомим на весь світ. Мешканці села кажуть, що покровительство святого відчувають донині, а ще розповідають, храм Воскресіння Господнього особливий, а свої слова підтверджують історичними фактами. Під час Зборівської битви, коли Богдан Хмельницький йшов на Зборів 1649 року, він на згадку залишив ікону Воскресіння Христова. Відтоді храм носить покровителя
Воскресло Ісуса Христа. Громада села гуртується навколо храму. І хоч парафія невелика, дбають і про церкву, і церковне подвір'я. А допомагають івачівцям у цьому благодійники. Господь моїми руками зробив те, що на сьогоднішній день прикрасило церкву, бо я вважаю, що ці речі, які зроблені на цьому подвір'ї, були зроблені по волі Божій. І, звичайно, що підключилася моя ініціатива. Гостем нашої програми сьогодні є організатор свята, автор книги «Івачів Горішній», «Мого села духовні обереги», отець Орес Глубіш. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Скажіть, будь ласка, отче, свято вдалося на славу. Що передувало цьому святу? Бачите, справді свято було велике, оскільки воно приурочене трьом ювілеям. Ювілею церкви Святого Воскресіння Христового, це 245 років минуло, а також 110-та річниця від дня народження блаженного Зенона Ковалика, вихідця із Горішнього Івачева, що є нашою гордістю і таким духовним оберегом, дійсно. А також і 550 років заснування села. Що передувало? Ну, передусім, звісно, що серйозна підготовка. Ми хотіли оновити храм фізично. Напередодні, ще починаючи з 2012, тобто минулого року, ми провели такий поважний ремонт. Спочатку хотіли зробити такий просто ремонт, а потім побачили, що храм вже нищиться, штукатурка, і ми її повністю зірвали. І, по суті, відновили храм, повністю храм відновили. Ну, а потім і була духовна така підготовка. Вже буквально з 21 вересня ми відправили так звану дев'ятницю, то 9 днів підряд служилася свята літургія, щоб ну, випрошували Господа Бога такого духовного натхнення, ну, і щоб всі парафіяни оновилися, вдосконалилися. І ясно річ, просили і погоди, що, власне, і було. Кожне село гарне по-своєму, і тут багато є, про що розповідати. Ви 18 років, так, на парафії Івачеві Горішньому. Але щоб написати книгу, треба настільки знати людей, настільки знати звичаї. Ви там же ж не живете. Ну, ви вже як рідний. От звідки то все, як ви черпали, як ви себе, бо книга написана так, як ви живете в цьому селі. Ви знаєте, пані Галино, ви десь в якійсь мірі прочитали, якби мої думки, бо власне в передмові про це сказано, я так в якійсь мірі говорив, що писати книгу про село, треба дійсно в ньому жити і в ньому все відчувати, жити, пройнятися тим всім, що там є у цьому селі. Однак, справді, 18 років – це все ж таки немалий вже відрізок часу. Так, і я... Очевидно, що під час різних розмов, таких особливо розмов духовних, під час знайомства із людьми, з їх життям, з їх побутом, ну, з усім. Навіть характерами, так, дещо. І тоді, власне, якось я більше, глибше знайомився з ними. Ну, а потім вивчалися архіви, матеріали, документи архівів. І, власне, ми спочатку почали із... починаючи від першої згадки про це село. Ну і потім вже всі періоди були, і період УНУПА, і визвольні змагання, і всі колективізація, і все-все, і потім аж до сучасності. Ну, але найбільше це, я вважаю, що дійсно глибока молитва разом з тими парафіянами, з якими я постійно перебуваю. Ну і дійсно вдалося якось так, ну, до певної міри, з Божого благословення, проникнути у таку атмосферу, проникнути, можливо, дійсно, можливо, то так зависоко сказано, але дістатися до їхніх сердець, до їхнього розуму, до їхніх почуттів, до їхніх мрій, все це. І все воно акумулювалося, власне, у цьому, що ми написали таку книжку. А хто допомагав вам? Допомагали мені, так, ви сказали, що автор є, це у співавторстві книжка. Це і моя така добра помічниця, яка працює у редакції газети «Божий Сіяч», якою я є редактором нашої митрополичої архієпархіальної газети «Божий Сіяч».
Надія ж подарунок і заступник редактора газети «Свобода» Богдан Новосядлий, ну і, звісно, там і верстка, і дизайн, і все це інші вже були мені помічники, які для кожного допомагали. Ну, але я би хотів навіть їх, очевидно, назвати. Верстку провів Микола Василечко, такий мій добрий приятель, дизайн самої обкладинки, звісно, так дуже чудово зробив таку композицію. Пан Олег Качало, колишній дизайнер нашої газети «Божий сіяч», і літературним редактором був Новосядлий теж, і коректуру здійснив пан Ігор Миколів. Ось, власне, в співавторстві такої ми і створили цю книжку. Правда, вона творилася дуже мало, бо, як завжди, часу немає, але, по суті, останні вже, можливо, два тижні, то були днями і ночами. І але книга дуже змістовна, дуже змістовна. Тут є, як то кажуть, все. Є історія, є і минуле, і сучасне, так. Є все. І хотіли ми приділити увагу дуже тим двом постатям. Це оцю Зенону Ковалику, блаженному вихідці з нашого села, і там цілий розділ, і дуже такими важливими є справжні, навіть такі розповіді людей, одного такого священника, який буквально тоді, вже він теж помер, коли він пройшов, здається, ще з якимись львів'янами, прийшли туди до в'язницю, де вони побачили отця розп'ятого на стіні. А також ще одна велика постать – це отець Роман Дурбак, поет, священник, який служив в 90-ті роки, і раніше він служив. І також отримав був 10 років заслання за, як кажуть, за віру, за правду, за патріотизм свій, але має чудові, ми тут помістили чудові вірші, вийшла його збірка також поезій, ще за його вже після його смерті, здається, так. І от свято було побудоване якось так, ну, наостанок були гарні духовні пісні, так звучали на святі. Так. Ми, готуючись до свята, власне, я так продумував програму, спочатку думали тільки своїми силами, тобто з аматорами нашого села Івачого Горішнього. Але потім хотілося все-таки свято такого рівня і такого звучання, я б сказав, то я запросив пані Оксану Гребеняк, вона є художнім керівником. Колись вона була художнім керівником і керівником взагалі такого фольклорного мистецького гурту або товариства «Вертеп», який ми знаємо всі про нього і не тільки в Україні. Так. А тепер вона є керівником, художнім керівником хору Катедрального собору. Ну, звісно, є перший хор і цей хор, який співає ввечері. І пані Оксана, ну і її гурт родинний, сімейний, Великодні зернятка. Так. І пані Оксана була режисером цього нашого свята. Також був запрошений і пан Олег Герман, який також прилучився свою краплину прилучився так до цього свята. Ну і, звісно, отець всім вже відомий, і вас на вашому телебаченні часто виступає своєю програмою. Це великоберезовицький декан, отець Василь Брона. І були свої місцеві аматори, чоловічий гурт, а також церковний хор і маленькі діточки із Горішнього Івачева, які були спочатку якби своєю прелюдією такою до програми. І на сам кінець, ну не сам кінець, а це в середині програми були семінаристи Тернопільської духовної семінарії імені патріарха Йосифа Сліпого. Поставили таку, можна назвати її навіть виставу за життям і діяльністю, особливо такою мученицькою смертю отця Ковалика, що дуже схвально було. Ну, все було дуже прийнято так дуже на високому рівні. І особливо ці навіть інші села вже почали запрошувати, щоб цю виставу поставити в інших селах. Так що люди в селі вміють не тільки тяжко чорно так, працювати, а й гарно відпочивати, змістовно відпочивати. А я хочу нагадати нашим телеглядачам, що тільки що спілкувався з вами отець Орест Глубиш. Дякую вам за те, що ви прийшли до нас. Дякую вам за це спілкування, дякую глядачам. Що... Напередодні професійного свята Дня вчителя у Малому Ходачкові Тернопільського району зібралися вчителі чи не з усієї області, щоб поспілкуватися і відпочити. Ініціатором зустрічі став керівник ансамблю «Збруч» і благодійник Василь Ірмійчук.
Вчитель всі віки вчитель шанувався, вчителя любили, вчителя поважали. І сьогодні знайшлися такі люди, які зуміли нас організувати, зуміли нам зробити таке свято, що дійсно возвеличити вчителя як людину. Та як сьогодні сказали наші учні, правда це ваше найголовніше свято в вашому житті? Ми їм сказали так, крім народження наших дітей, нашого дня народження – це саме головне для нас свято, свято нашого професійного розвитку. І навіть сьогодні погода виправилася і дала нам такий гарний день, щоб ми це свято могли відсвяткувати. У нас дуже гарне відчуття. Ми напередодні нашого професійного свята, Дня працівника освіти, у нас всі гарний настрій, всім хочеться святкувати, хочеться відчути радість від свята, так що у нас чудовий настрій. Тим більше, що нам такий подарунок зробили, запросили на презентацію ресторану «Колізей» наші колеги давні. Ми з ними співпрацюємо, давно 11 школа. Ми представники Великобірківської школи-гімназії. У нас особлива школа, найбільша школа в районі. Найбільше талановитих вчителів працює в нашій школі і найкращі діти вчаться в нашій школі. Приємно, що наші колективи об'єдналися і що ми не лише там в своїх маленьких колективах, а в такій дружній вчительській родині. Є Озернянська школа, школа перших-третіх ступенів села Озерної, найбільша сільська школа нашого Зборівського району, я вірю, що і області. У нас на сьогоднішній день нараховується 409 учнів і 60 вчителів. Ну, ми сьогодні приїхали на святкування, вирішили так, знаєте, забути про все і розслабитися, тому що нас запросили. Ми дуже раді зустрічі в даному закладі. І приїхали, нас половинка, нас приїхало 25 чоловік. Приїхали святкувати своє свято, тому що свято вчителя, я вважаю, що воно є найголовніше, найпочесніше, найблагородніше, і воно дійсно від Бога, тому що вчитель від Бога, а всі інші професії йдуть від вчителя. Учителі – це ті люди, які несуть світло знань, і ми, їхні учні, не можемо не згадувати їх добрим словом. В атмосферу спогадів зануриємося ще 1 вересня, коли проходимо повз школу і бачимо усміхнені обличчя учнів, добрі очі вчителів, розмаїття букетів. По-доброму заздримо першокласникам, у яких попереду ще довга-довга дорога пізнання мудрого вічного. День учителя, заквітчений жоржинами і трояндами, сльозами радості й суму наставників, спогадами – згадуєш і свого улюбленого вчителя, і так хочеться зателефонувати чи зустрітися з ним знову і знову. Освітян вітала голова обласної профспілки працівників освіти Марія Гасай, артисти Василь Хлестун, Володимир Вермінський, Ірина Верещак та танцювальний ансамбль «Мрія» з 27-ї школи міста Тернополя, ансамбль «Збруч». Освітянин – горде слово, щось від світла в ньому є. Дорогі колеги, вельми шановне товариство, я щиро вітаю вас із прекрасним осіннім нашим учительським святом. Святом любові, святом добра, святом, яке дарує нам дуже багато всього доброго. Не даремно це свято святкують якраз в ту золоту, жовто-багряну осінню пору, коли вся земля наливається багатим урожаєм. Так і нива, яку засіваєте ви, колоситься ваговитим зерном. І це є найбільше щастя на землі – дарувати радість дітям і повторювати себе у дітях. Everybody wants and likes to party. Everybody wants to be someone. Nobody ever tried to rock it. To stop it, they were born. Girls want to party. Real love guys just want to get a bone. You just want to have my number. Everybody wants to do a cha-cha. It's hot 'cause you play a cha-cha. Bang, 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 bang.
Ми дуже раді бачити вас в нашому закладі. Хочемо побажати вам міцного здоров'я, терпіння в вашій нелегкій праці. І приємного вам відпочинку. Я сам з Ходачкова, мої батьки з Ходачкова. Тут є культура, не тільки люди вміють працювати, але й вміють відпочивати. Майже з цілої області, Тернопільської, приїхали в маленьке село Малих Ходачків, щоб поспілкуватися, вирішити свої проблеми, заодне побачити гарний концерт. Дивитися один на другого. На один на другого, може своїм досвідом поділитися, щось підказати один одному. І я дуже радий і щасливий, що в мене є дуже багато знайомих артистів. Я 22 роки пропрацював з артистами і бачу, що вони прийшли до мене, відгукнулися. І сьогодні з Києва, з Тернополя, з багатьох міст приїхало артисти, щоб привітати наших освітян. Це мене дуже радує. І я думаю, що чому саме Колізей, розумієте? Я багато раз був в Італії, я був в Римі, прекрасному давньому місці. Це ж з цього почався світ наш. І коли я стояв біля цієї будови, де надихало мене на таку творчість, можна сказати, і оці переживання тої давнини, 2000 років назад, розумієте, це все відбувалося. І саме Колізей – це то місце, де можна проводити різні заходи. Це не тільки концерти, це будуть зустрічі, семінари, це будуть зустрічі друзів, зустрічі випускників, провожання старого року, зустріч нового року. Я думаю, що ми з часом ми відкриємо на базі, тому що ми називаємося культурно-оздоровчий центр. І це ми відкриємо ще великий тренажерний зал, щоб молодь села могла приходити сюди і свою енергію для свого здоров'я використовувати. Свято у Ходачкові вдалося на славу. Намагалися не говорити про зошити, оцінки і помилки. Для них того дня співали, танцювали, дарували гарний настрій. Thank you.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір». Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедро-щедро врожаю. А ще задоволення від своєї праці. На все добре. Генеральний партнер програми – компанія «Механік», офіційний дилер техніки «Джон Дір».